Ви казали, що не знали. Ой, як вийшло, як же так. У дібровах ви блукали. Куди бігти, як же так. Ой, ми бачимо ваші сльозки, страшно вам, аж гай шумить. Скаже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі.